якраз десь дала життя декільком версіям про те, що було вчинено мажорами, дітьми місцевих авторитетів, аграріїв і так далі, тому подібне. Однак, під час подальшого розслідування ми, коли звернулися до водіїв за допомогою про надання інформації з відеореєстраторів, ми переконалися про те, що тіло лежало ще задовго до того, як було виявлено. То ми мали інформацію в 5.45 з відеореєстратора, де було видно, що тіло знаходилося поряд з парканом. На жаль, декілька навіть людей, які йшли, їхали на велосипедах, їхали автомобілями, не бачили тіло дівчинки. Ви, напевне, були багато, хто з вас був на місці події. Там такий бугорок з піском, і десь вона була майже оголена, дівчинка, і тіло по кольору збігалося з піском, і було виявлено вже досить пізно, скажімо так. Це вже пройшло 2 години світлового дня.